всі співають, радісно пісні. Наша гра простенька, правило єдине. Якщо хочеш, то співаєш, а не можеш ні. Шановні глядачі каналу СТБ, ви дивитесь «Караоке на Майдані», яке ми вперше за 15 років записуємо в місті Шахтарськ. Місто Шахтарськ сьогодні святкує День Шахтаря, і, судячи з назви, це столиця шахтарської слави України. Тому що Шахтарськ і Шахтарі – це однокорінні слова, правильно? Ваші оплески Шахтарям Шахтарська. Нам дуже приємно, що ми нарешті доїхали до цього міста в Донецькій області. Сьогодні зібралась незвичайно велика кількість людей, і всі думають, що вони стануть учасниками другого туру. Наївно. Будуть лише четверо в другому турі, не дивлячись на таку кількість, які прийшли на стадіон. І лише четверо отримують призи наші. А призи у нас наступні. Торгова марка «Королівський смак». Якість королівська, ціна народна. Це для вас. Ваші оплески «Королівському смаку». Найкращий співак сьогодні отримає медаль за перемогу, стане найкращим народним співаком України на наступний тиждень і отримує королівський подарунок. Оце 43-дюймовий, рідкокристалічний телевізор. Прекрасна річ. Особливо прекрасний він в тому сенсі, що ти проспівав дві пісні, і він твій, цей телевізор. «Королівський смак» в кінці року для найкращих народних співаків розіграє ось той автомобіль. Автомобіль прекрасний, я думаю, нікому він не завадить, в тому числі шахтарям Шахтарська. Ваші оплески. У вас мопед. Я думаю, що ви вже можете пересісти з мопеда на автомобіль, але для цього треба виграти як мінімум одну гру «Караоке на Майдані». Так ось, пісня в першому турі відома всім вам. Її співають чоловік улюблений з жінок і жінка улюблена співачка чоловіків. А я мав на увазі Таю Павелі і Стаса Михайлова. Пісня називається «Отпусти», співають всі. Пойду налево, ты пойдешь направо, оборвется небо в счастье, сотканная нить. Все, что было с нами, это не забава, это было наше время под названием жизнь. Это было наше время под названием жизнь. Отпусти, отпусти, небо плачет. Я теперь ухожу, это значит, не сумели мы с тобою счастье удержать. А на сердце опять злая вьюга, не смогли уберечь мы друг друга. И из замкнутого круга нам не убежать. И из замкнутого круга нам не убежать. Пускаю, знаю, что тебя теряю, но так лучше даже будет для нас двоих. Больше нету снега, больше нету света, больше нету блеска счастья в глазах твоих. Больше нету блеска счастья в глазах твоих. Отпусти, отпусти, небо плачет. Я теперь ухожу, это значит, не сумели мы с тобою счастье удержать. Сердце опять злая вьюга, не смогли уберечь мы друг друга. И из замкнутого круга нам не убежать. И из замкнутого круга нам не убежать.
Ваші обласки пісні, Стаса Михайлова. І та її повалі, і що? І що? Всі однаково класно співають, всі однаково непогано співають. Будь ласка, акапелла, отпусти, небо плачет. Отпусти, небо плачет. Давай сюда. Так. Отпусти. Отпусти, небо плачет. Я теперь ухожу, иначе. Так. Будь ласка. Отпусти, небо плачет. Я теперь ухожу, это значит, не сумели мы с тобою счастье удержать. Давай, иди сюда. Остальная девчина. Вилізайте. Останню дівчину ми почули. Дивіться, не все так погано. Я все-таки думаю, що можна поспівати з цією дівчиною. Серед тих, кого я почув. Ви якісь занадто неформальні. До речі, ми з цим хлопцем такого можемо співати далі. Я забув. Це хлопець співав непогано. Чекайте. Шахтер, пенсіонер, хочу передати другу всім привіт. Віталя Борисов. Остаса Михайлова, будь ласка. Отпусти, небо плачет. Я теперь ухожу, это значит, не сумели мы с тобою счастье удержать. Як вас звати? Андрій. Андрій, ви готові співати в другому турі? Да. За яйця? Да. Ні, спокійно, Шахтарськ, без жартів. Отже, в другому турі співають. Ви були, до речі, останнім. Ви аж спітніли там, стоючи біля жінок. Отже, ні. Рома! Сьогодні. Рома! Хто Рома? Хто Рома? Ви Рома? У нас не така гра, що я вивів чотирьох учасників, ви прокричали за когось, перемогли і до побачення. У нас ще є другий тур, ми ще збиратимемо гроші. Таким чином, імена? Аліна. Аліна? Катя. Катя? Рома. Рома? Андрій. Ваші обласки учасникам другого туру.